багато хто, особливо сили спецоперації, до того всього набору додають собі ще і розчини для інфузій і крапельниць. Юрій Кіян – лікар-спеціаліст військової частини Національної гвардії. Каже, після повномасштабного вторгнення хотів застосувати свої знання у війську, бо працював цивільним медиком. Зараз навчає санітарних інструкторів для фронту. У березні 2022 року у війську йому запропонували фельдшерську посаду. Як це не дивно, але потрібні були середня ланка, тобто фельдшера. Отак я, в принципі, одна перша моя медична освіта – це була фельдшерська освіта. Я погодився, задоволенням зібрався і безпосередньо приїхав в частину. Це було 6 березня, як зараз пам'ятаю, була неділя. Після медичного коледжу у 2000 році закінчив Тернопільський державний медінститут, розповідає 47-річний Юрій Киян. Далі рік інтернатури за фахом неврологія, каже чоловік. А з 2001 року і до 6 березня 2022 року я працював лікарем-неврологом в Хмельницькому обласному серцево-судинному центрі. У військовій частині рік пробув на посаді санітарного інструктора, розповідає Юрій Киян. Свої знання з цивільної медицини поєднував з тактичною медициною, говорить медик. Навколо плечової кістки здавлюєте судинно-нервовий пучок, не тільки судинки. Намагався навчати це саме тактичної медицини, як я її розумів, з певними домішками медичного там чи лікарських знань, тобто не тільки пояснювати хлопцям чи показувати хлопцям, як воно робиться, але й на можливості пояснювати, навіщо це потрібно, які можуть бути помилки. У квітні цього року я вже був переведений на лікарську посаду безпосередньо сюди, в медичний пункт. Юрій Киян каже, санінструкторам намагається надати знання вищого рівня фельдшера. Тактична медицина, основа – це так звана домедична допомога. Задача все-таки моя, як лікаря, давати їм більш широкі знання, тобто використання медикаментів, необхідність або доцільність використання там ін'єкцій, які можуть бути наслідки, які захворювання досить серйозні можна діагностувати на початкових етапах. Намагаюся викладати елементи, мабуть, правильніше сказати, як в цивільному, сімейної медицини. Трошки всього вони повинні знати. Комплектація сумки бойового медика залежить від того, яку задачу він виконуватиме, каже Юрій Киян. Тут знаходяться перев'язувальний кровозупинний матеріал, шини, термоковдри, те, що використовується безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Не тільки я їх вчу, я з задоволенням від них вчуся, і відсотковому розрахунку сказати, чого більше, не скажу. За час своєї служби, каже Юрій Киян, підготував 30 санінструкторів. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.